8 листопада, молячись Архангелу Михаїлу, можна вигнати всіх демонів. Слухайте до кінця, щоб отримати захист прямо зараз, і обов'язково напишіть «Амінь». Святий Архангел Михаїл, захисник усіх віруючих, молю тебе захистити мене від зла і спокус диявола. Будь моїм небесним посередником і захисником, спаси мене від впливу зла і даруй мені сили протистояти спокусам гріха. Захисти нас від шкоди злих духів, нехай твій святий захист супроводжує нас на життєвому шляху. Поділіться цією молитвою з вашими родичами та друзями, щоб Архангел Михаїл також захистив їх від зла. Натисніть посилання на головну сторінку, щоб приєднатися до безкоштовної молитвенної групи, і захист Михаїла прийде до вас прямо зараз.